За результатами основної сесії ЗНО 2020 кількість відмінників збільшилася. Якщо в минулому максимальний бал з обов'язкових предметів отримали 9 абітурієнтів Одеської області, то в цьому році вже 12. Про це повідомили в обласному департаменті освіти і науки. Цьогорічне тестування відбулося без порушень і з дотриманням всіх противірусних обмежень. Всі тестування відбулися з дотриманням правил епідемічних заходів. Всі пункти тестування були забезпечені дезінфікуючими засобами та засобами індивідуального захисту. Ми можемо говорити про успішне завершення основної сесії зовнішньонезалежного оцінювання у 2020 році. У цьому році на ЗНО в Одеському регіоні зареєструвалося більше 24 тисяч учасників. Найчисленнішими предметами стали українська мова та література, історія, математика, англійська мова та географія. Зараз йде додаткова сесія тестування. Вже 1 серпня розпочалася реєстрація електронних кабінетів вступників.